Тимчасовий міні-притулок для собак створювали впродовж 7 місяців з підручних засобів, які надавали небайдужі містяни, розповідає голова Хмельницької міської ініціативної волонтерської групи захисту тварин Наталя Білявська. У притулку живуть переважно собак, яких вигнали на зиму власники дач, каже Наталя Білявська. Саме дачі на зиму викидають дуже багато тварин в місто. І місто тоді просто захлинається від нестерилізованих собак, від цуценят, які плодяться. І всіх порятувати практично неможливо. Ця тваринка до мене прийшла, коли її буквально розірвала вівчарка. Дуже багато коштів пішло, дівчата-волонтери допомагали, безперечно. Жінка розповідає, годує й тих тварин, які живуть в районі притулку та місця її проживання. Загалом це близько 40 собак, яким потрібно двічі на день дати їсти. В день мені потрібно наварити близько 8 відер каші. Звичайно, це на бульйоні кістковому, з фаршем. Я дуже дякую всім, хто серед моїх друзів переймаються цією проблемою, допомагають мені. Вони привозять іноді корма. У мене є мрія написати книгу про долю цих тварин, яких я порятувала. Мені дуже хочеться, щоб люди, які сьогодні бачать таку безпорадну тварину, не проходили повз неї. Замислюйтесь, коли ви робите щось. Хай це буде добро, яке повернеться до вас з сторицею. Притулок ще до кінця не завершили облаштовувати, каже Наталя Білявська. Просить допомогти небайдужих містян. У мене була можливість зробити те, що я сьогодні по мінімуму зробила, хоча це, мабуть, максимум в наш непростий час. Будки утеплені пенопластом. Будки зроблені з піддонів, які ми розбивали, і знову ж таки збивали по новій, щоб це було зручно для тварин. Якщо у вас є на промзоні те, що нам може бути корисним, а вам воно вже не знадобиться, ми будемо вам дуже вдячні. Ми будуємося. Через те не все ще в нас до ладу. Наталя Білявська каже, у притулку є цуценята, яких викинули неподалік. Глухий не почує, сліпий не побачить, як бідна тварина страждає і плаче. Дуже хочеться, щоб прийшли хороші, добрі люди і взяли їх до себе в сім'ю. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.